Вітаю, друзі! Штучний інтелект згенерував зображення Ярослава Мудрого, нашого київського князя. 11 століття, який зображено на двох гривнях, але в чому небезпека штучного інтелекту, і особливо це стосується нашої історії. Ось таким от Ярослав Мудрий виглядає від штучного інтелекту. Згенеровано зображення, яке нам демонструє дуже потвату людину з довгим волоссям, бородатого в різних космічних, ну грубо кажучи, псевдоістричних костюмах, озброєні. Але що за цим стоїть небезпечно? Друзі, штучний інтелект генерує те, що насправді є. На ринку продукції, що є в інтернеті, що є в книжках. Тобто він збирає інформацію і робить нам такого собі північного володаря, скандинава, от з таким певним зображенням. І в чому небезпека? Це нам демонструє те, що насправді Ярослав Мудрий постійно присутні десь в російській історії, десь як північний князь, десь як якийсь скандинав, якийсь вікінг незрозумілий. І навіть за цим образом Ярослава Мудрого стоїть інша ситуація, що на наших двох гривнях, нагадаю, він зображений так само бородатим і людиною, яка, по суті, відповідає зображенню, яке йому дав вчений Герасимов, який наприкінці 30-х років працював з черепом Ярослава Мудрого і зробив реконструкцію, де він зобразив такого старця. З великою довгою бородою, ну, так би як би зобразили його власне в російській історії. Тобто образ Ярослава Мудрого був зроблений під російську історію. Тому зрозуміло, що не дивно, що штучний інтелект нам генерує зображення нашого київського князя, володаря середньовічної української держави Русь, як певного такого скандинава міфічного, з певним зображенням, яке підходить саме для тих правителів, ну, скажімо, півночі. Але насправді, якщо ми візьмемо зображення Ярослава Мудрого, який існує у нас до нашого часу, дішуть джерела, які просто не розповсюджують, і які досі не прийняті в історичній науці, а хіба що існують в певній популяризаторській діяльності, це зображення на його молівдоволах. Молівдовол – це свинцева Висла свинцева підвисна печатка під документом, тобто вона висить на документі. За цими печатками Ярослава Мудрого, які є достатньо великою рідкістю, ми бачимо людину, яка одягнута в керзно, тобто князівський плащ. І на голові у нього, ну або шолом гостро, такий конічний, або ж ну, незрозуміло досі, або це такий головний убір. Це теж цікаве явище, бо такі головні убори теж фіксувалися. І що головне припадає, що. Образ Ярослава, який з -з -з затьмарений московською пропагандою, насправді виглядав зовсім інакше. Наш князь мав довгі-довгі вуси, які виділяються на зображеннях. По суті, це є. Це елемент, який ми бачимо в зовнішності, в зовнішності ще Святослава Хороброго, діда Ярослава Мудрого, це довгі вуса. І бачимо таку достатньо коротку бороду. Очевидно, що вона походить, це мода, яка, звісно, не може застрягнути на століття. От. Але ця коротка борода, яка. Ну, і... Десь як у мене, може, можуть трошечки довше. Але це є ознака того, що Ярослав Мудрий виглядав саме так, як він зображений на печатках. Ну, скажу, ну, печатка і печатка. Ні, друзі, печатка це те, що Ярослав Мудрий бачив, коли ставили цей відтиск на свинцевій печатці. Коли він казав так, це я. І от ця війна образів, це не що інше, як сьогодні. Ми це не агітуємо, не пропагуємо, реальні зображення наших князів, а відповідно, сам штучний. Інтелект, який генерує зображення, він користується тими російськими міфами та наративами, які існують в нашій історії, в тому числі з вами. Тому, коли штучний інтелект зобразить нам нашого Ярослава Мудрого, ось такими вусами, і зобразить його в реальній, скажімо, в реальному князівському одязі, от тоді ми зрозуміємо, що наша історія перемогла принаймні на рівні інтернету. Тож, друзі, завжди маємо розуміти, що зміна образу наших правителів на московські або якийсь інший це поразка в принципі нашої історичної науки. Але ми робимо все з вами, в тому числі дивлячись такі відео і поширюючи цей контент, щоб сказати, що наша історія окрема, унікальна та красива і незалежна і не від штучних інтелектів і не від жодних московських образів. Друзі, всіх вітаю! Отже, чергова порція хінії Путіна під час прямої лінії. За два роки першого такого великого його засідання спілкування з народом, з пресою за два роки. І отже, що він наговорив? отже, не дали Путіну таблетки, і наш ботексний фюрер вирішив поділитись з усім світом черговими порціями ахінеї як історик. І, власне, я, як історик, правдивий, вирішив перевірити дещо те, що він каже саме Путін. І друзі, скажу вам наступне: що. В результаті перегляду 4 годин цієї конференції я зрозумів одне. Знаєте, якби, ну так делікатно скажу, якби Путін накакав би в рот кожному росіянину і сказав би потім, що це варення, то знаєте, що було? Десь, мабуть, кілька тижнів росіяни сперечалися, яке це було варення? Вишневе чи Абрикосове? В першу чергу, ви знаєте, що Путін. Не зміг чергово сказати, чого ж вони роблять своїми окупантами на території нашої держави. І я тут процитую: е, «Тоді, коли ми достигнем своїх результатів. І які результати? Путін говорить я е, о денацифікації України, о демілітаризації, о її нейтральному статусі. Зрештою, це і є всі ці три вимоги, які Путін проговорює, але що маємо демілітаризувати, денацифікувати, та який нейтральний статус Путін не наговорює, не наголошує. Єдине, що дійсно про нейтральний статус він говорить про те, що НАТО захопило Україну. Ми про це пізніше трошки повернемось, але ще національний герой під підкреслюю. Під, під Путін в цьому цьому тріаді. Тобто він говорить про термін, а потім каже: національний герой, національний е, національний герой, цитую, національний герой, цитую, нацист Бандера. Взагалі, в ранг національного героя, возведен. Е, Ви знаєте, з приводу Бандера, то зрозуміло, тут вже ж просто маніпуляції на маніпуляції йдуть. Але хочу зауважити, що, очевидно, Путін не знає, що Степан Бандера, про якого він так часто говорить, що Степан Бандера сказав, що він готовий переговорити з Путіним. Зустрітися з ним і на будь-яких навіть умовах Путіна Степан готовий зустрітися з Путіним. Степан Андрійович запросив. Ну а Путін не хоче. Очевидно. Отже, хочу зауважити наступне: що Путін починає гратися на тих підставних фішках, яких власне він і взяв участь в історичному концепції. Ну, наприклад, цитую: Руководитель сьогоднішньої адміністрації Київської. Оце нова назва президента України. Руководітель. Нинішньої сьогоднішньої адміністрації Київської. Тобто, десь промовка йде про те, що він би хотів би бачити, що існує Київська адміністрація в РФ, а от цього не буде. Так от, руководитель сьогоднішньої адміністрації Київської на глазах, на глазах у всього міра стоя аплодує бившому солдату СС. Напрямую участвуючому в Холокості. Унітаження полутора мільйонів євреїв на Україні, русських і поляків. Ну, зрозуміло, що маніпуляція на маніпуляції. Ми пам'ятаємо цю ситуацію в канадському парламенті, і треба зауважити, що е, наші дивізійники Галичини, які потім були перетворені в першу Українську національну армію, не брали участь в тому, в чому їх зновищують.